Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю. Про головні події дня спочатку коротко. Підтримка з Вашингтона. До Києва прибув віце-президент Джо Байден. Швейцарська неточність. Чому Женевські домовленості не принесли спокій на сході України? Сектор права. Генпрокуратура поділилася черговими подробицями загибелі Олександра Музичка. Шестеро людей загинули через вибух на заправці в Переяславі-Хмельницькому на Київщині. Четверо на місці, одна людина померла в лікарні, тіло ще однієї дівчини знайшли під завалами. І ще чотири людини в лікарні, їхній стан задовільний. Слідство розглядає дві версії події – помилка при проєктуванні автозаправки та порушення правил пожежної безпеки. В міліції причиною вибуху назвали витік газу. Однак у компанії-власника АЗК наполягають на версії теракту. Великого гостя зі США зустрічали у Києві. Віце-президент Джо Байден зустрівся із Олександром Турчиновим та Арсенієм Яценюком. Американський посадовець приїхав не з пустими руками. Що пообіцяв Вашингтон Києву? Далі розкаже Володимир Клюєв. Другий день візиту віце-президента США Джо Байдена в Україну видався багатим на обіцянки. Мовляв, Вашингтон і грошима допоможе, і залежність Києва від російського газу зменшить, і безпеково-технічну підтримку надасть. Український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк подякував і поскаржився на дії російських диверсантів у східних областях. Росія повинна виконувати свої міжнародні зобов'язання. Ми нічого не просимо Росії, ми вимагаємо тільки одного – виконуйте міжнародні угоди. І не поводьте себе як гангстери. Байден з українським прем'єром погодився. Вважає, Росія домовленостей, досягнутих у Женеві, не виконує. Та підтримати Україну військами США не зможуть, лише обладнанням. Щоб вирішити виклики, які стоять перед Україною, ми надаємо спеціальне обладнання для зв'язку на суму 20 мільйонів доларів. В Інституті стратегічних досліджень переконані, така технічна допомога від американців на обороноздатність нашої держави не вплине. Якщо тут з'явиться якесь супероборудовання або супертехніка, ми допоможемо нашій армії. Скоріше, навредимо. Во-первых, тому що ми не готові в плані образування і готовності працювати з цією технікою. Во-вторых, огромне кількість негативних стереотипів в відношенні западної допомоги, западних стандартів, западної воєнної техніки. Та не зброєю єдиною пропонують захищатися від зовнішніх загроз, зокрема енергетичних. Байден повідомив, американські фахівці порадять Україні, як стати менш залежною від російського газу, та спільно поміркують, як модернізувати вітчизняну газотранспортну систему. Американська команда працює спільно з Україною та її сусідами, аби віднайти альтернативні джерела енергоресурсів найближчим часом. Ви знаєте, Україна вже веде переговори щодо реверсу газу. А сам Байден порадив Україні боротися з корупцією. Каже, це ракова пухлина українського суспільства. Окрім мільярда доларів макрофінансової допомоги, яку Штати нададуть Україні, ще 15 мільйонів обіцяють, зокрема, на подолання корупції. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес». З реакцією Москви до кишені лізти не довелося. Міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров також обурився невиконанням Женевських угод. Дипломат стверджує, що Україна сама не дотримується підписаних правил. Чому Женевські угоди не зупинили конфлікт в Україні? Чому їх так складно виконати? Розкаже Євгенія Скорина. Говорили про одне, а домовилися про різне. Саме так виглядають документи, підписані Москвою, Києвом, Вашингтоном і Брюсселом. Як виявилось, кожна зі сторін трактує Женевські угоди по-своєму. Київ чекає, що південь і схід України складе зброю. Москва, що розійдеться Майдан. Здання в Києві, які були захвачені насильственним путем в початку подій на Україні, не освобождені, вулиці не розблокировані. Майдан продолжает процветать, извините за употребление этого термина. И более того, руководители, которых назначила Верховная Рада, заявляют открыто, что Женевские соглашения на Майдан не распространяются. На таку заяву західні політики з відповіддю не забарилися. У Держдепі США зауважили, що мітингувальники на Майдані мають дозвіл від київської влади на оренду всіх приміщень. Тому питань до них бути не може. А ось до Москви у Вашингтона питання є.
Не можна одягатися пожежником і поводити себе як палій. Ми не бачимо свідчень того, що Росія докладає якихось серйозних зусиль, аби допомогти ОБСЄ. Також не висловлюються проти сепаратистських рухів. Держсекретар закликав Росію вжити конкретних заходів, які б допомагали втіленню Женевських угод. Зокрема, публічно закликати сепаратистів звільнити незаконно захоплені споруди і контрольно-пропускні пункти, прийняти амністію і вирішувати свої образи у політичний спосіб. Поки на різних континентах обмінюються випадами, сепаратисти на чолі з російськими диверсантами висувають власні вимоги та дають усіляко зрозуміти, що їм начхати на Женевські угоди. То, що рішалось в Женеві, рішалось без нашого участі. Раз. Ми ніякого відношення не маємо до того, що там говорилось. На Майдані ж кажуть, що не проти розійтися по домівках і виконати Женевські угоди, але тільки після того, як в Україні відбудеться люстрація влади та президентські вибори. А самопроголошені лідери Сходу припинять гратися у політику. Водночас майданівці не проти діалогу зі східними областями. Певний конфлікт можна вирішити лише так. Вони мають такі самі вимоги, що й Майдан. Але тим паче робиться така ситуація, що якісь інші особи, які якби не представляють інтереси народу, вони продовжують тиснути свою позицію. Моя позиція, що треба якось знайти консенсус, просто перемовини, вести перемовини між Майданом і, скажімо, представниками Сходу. Що стосується звільнення площ майданів і як на сході України, так само і на Київському майдані, ми вважаємо, що це є порушення наших конституційних прав, адже Майдан тільки розпочав свою діяльність. Наразі виходить так, що Женевські угоди поки що лише поставили чергову галочку в намаганнях Заходу врегулювати російсько-український конфлікт. Українці конкретного результату ще не відчули. Натомість дипломати отримали нову можливість для звинувачень один одного в сепаратизмі чи бездіяльності. Євгенія Скорина, Артем Босенко. Новини телеканал «Бізнес». Білорусь підтримує єдину українську державу та виступає проти її федералізації, заявив тамтешній президент Олександр Лукашенко. Виступаючи з щорічним посланням до народу, глава республіки запевнив, всі побоювання Києва щодо здійснення військової агресії проти України з території Білорусі не обґрунтовані. Водночас Лукашенко заявив, що буде твердо стояти на своїх переконаннях. Він єдине, чим озабочився, його там, як і все руководство України, нагнетая обстановку, убедили в том, что Лукашенко уже свои войска выстроил на севере Украины и готов в Киев войти, въехать на танки. На что я вынужден был заметить, что если приеду, то на тракторы с плугом для того, чтобы помочь своим украинцам вспахать и посеять землю. У них это проблема сегодня. А на танке в Киеве вы меня не увидите. Это я вам гарантирую. Екс-голові Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву на 5 років заборонили в'їжджати до Росії та Криму. Відповідне повідомлення вручили вранці під час перетину політиком так званого кордону автономії з материковою Україною. Натомість у Федеральній міграційній службі Росії цей документ назвали простим папірцем, мовляв, немає жодної юридичної сили. Чорний список нев'їзних до Криму українців поповнився іще 12 людьми. Так вирішив нелегітимний парламент півострова. Це, зокрема, депутати Верховної Ради, які проголосували за закон про окуповані території. Також у перелік потрапили українські силовики. Голова СБУ Валентин Ливайченко, виконувач обов'язків Генпрокурора України Олег Махніцький та очільник міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Загалом до Криму не зможуть потрапити вже 343 українських політики і бізнесмени. А от до материкової України прибуває все більше кримчан. Протягом вихідних пасажиропотік на кордоні з півостровом збільшився у 1,5 рази. Причина, повідомляють у Держприкордонслужбі, відвідування на великодні свята рідних і друзів. Попри це, контроль за українсько-російським кордоном далі посилюють. Приміром, протягом останніх днів там спорядили 51 кілометр протитанкових ровів. Крім того, у святкові дні у в'їзді на територію України відмовили близько 1000 росіян. Аби полегшити роботу вітчизняних прикордонників, для них уже розробили нові рекомендації.
На даний момент вже відпрацьовані рекомендації по прикордонному контролю стосовно тих осіб, які можуть слідувати з метою дестабілізації обстановки в Україні. Це перелік тих позицій і тих документів, які повинні мати люди, і при наявності яких прикордонникам легше буде прийняти рішення про пропуск або не пропуск відповідно через державний кордон України. Негайно облаштувати кордон між Україною та Автономною Республікою Крим. Таке доручення дав прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв новому голові Федеральної служби з облаштування держкордону Костянтину Бусигіну. За словами Медведєва, такі заходи потрібно провести у зв'язку з приєднанням Криму до Російської Федерації. Новий голова Роскордону незабаром має вилетіти до Криму. Нині, щоб потрапити на півострів, українцям доводиться показувати паспорти, а іноземцям потрібен навіть спецдозвіл. Російська Федерація тим часом готується до впровадження економічних санкцій із Заходу. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв пообіцяв бізнесу підтримку в умовах так званої економічної війни. Голова уряду запевнив, це зменшить вплив запроваджених обмежень. Водночас Кремль обіцяє активно захищати свої товари у Світовій організації торгівлі. Будемо, якщо це обосновано і законно, зуби показувати, будемо обращатися в суди, а також в інші структури, включаючи орган по розрішенню споров в рамках ВТО. Считаю также правильным подготовить предложение для принятия законов, направленных на защиту интересов российского бизнеса, нарушенных применением к нему незаконных санкций. Російська армія надалі здійснює маневри поблизу кордону з Україною. У Ростовській області військові провели навчання із переправи водою за участі інженерних військ. Армійці відпрацьовували переміщення військової техніки та озброєння через річку Дон машинами-амфібіями. Напередодні США закликали Росію відвести війська від українського кордону для деескалації конфлікту на Сході. За підрахунками НАТО, поблизу кордону з Україною перебуває військове угруповання загальною кількістю близько 40 тисяч вояків. Невідомі обстріляли літак повітряних сил України, що виконував спостережний політ над Слов'янськом. Ніхто з членів екіпажу не постраждав. У відповідь на загострення ситуації на Сході виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов вимагає від силових структур відновити антитерористичну операцію. Тим часом СБУ повідомляє, вона вже в активній фазі. Про ситуацію в регіоні розповість Анастасія Асєєва. Терористам бій. Антитерористична операція на Сході знову активна, кажуть в Службі безпеки України. Раніше її призупинили на час Великодніх свят. У відомстві наголошують, нині головне не лише стабілізувати ситуацію, а й гарантувати безпеку навколо проблемних регіонів, щоб конфлікт не перекинувся на сусідні області. Допомагає в деескалації ситуації на Сході місія ОБСЄ. Міжнародні спостерігачі, на нашу думку, мають отримати змогу особисто проконтролювати виконання Росією озвучених нею в Женеві заяв про звільнення адмінбудівель та здачу зброї бойовиками. Донецька міліція бойкотує антитерористичну операцію та відмовляється співпрацювати з армією, скаржаться у Міністерстві оборони. У головному командному центрі Збройних сил розповідають, тамтешні внутрішні війська взагалі не допомагають армійцям. Ми не відчуваємо співпраці з боку міліції Донецької області. Факт залишається фактом. Нам не допомагають, коли наші частини знаходяться в визначених районах. Поки деякі правоохоронці ухиляються від виконання своїх обов'язків, інших, які вправно несуть службу, викрадають. Наступним став начальник міліції Краматорська, полковник Віталій Колупай. Напередодні у приміщення зайшли 7 озброєних осіб в масках з автоматами. Керівник міліції міста відбув до Слов'янська вести перемовини із сепаратистами. Звідти його не відпустили. Жодних вимог викрадачі не висували, роботі міліції не перешкоджали. Станом на цю годину невідомі залишаються в приміщенні міськвідділу. За інформацією, полковник міліції Віталій Колупай утримується активістами проти своєї волі. З повідомлення головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Донецькій області. Під вечір захопники висунули умову – полковника в обмін на зброю. В МВС назвали це порушенням женевських домовленостей. Тим часом сепаратисти погодилися частково звільнити будівлю Донецької ОДА, повідомляють ЗМІ. Йдеться про 2 поверхи і сесійну залу, щоб ОДА змогла відновити свою роботу. Тим часом донецькі студенти борються за єдність України. На териконі шахти імені Челюскінців, що сягає у висоту 120 метрів, вони встановили прапор України. Назвали місцину піком патріотизму. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Міжнародний аеропорт Луганськ призупинив свою роботу. Про це повідомили у довідковій службі компанії. Рейси обіцяють поновити тільки 12 травня і лише в Київ. Причини закриття аеропорту керівництво не розголошує. Від активної уваги антиукраїнських сепаратистів на сході України страждають і звичайні лицарі пера. Журналістам як місцевих ЗМІ, так і іноземних перешкоджають працювати та навіть викрадають. Про своє захоплення заявила і євромайданівська активістка Ірма Крат. Утім, чи було насправді викрадення і як живеться кореспондентам у полоні, розкаже Катерина Кондельська. Фініта ля комедія. Бойовик із викраденням активістки Ірми Крат, так званої очільниці незалежної жіночої сотні, таки завершився хеппі-ендом. Сепаратисти Слов'янська зробили сенсаційну заяву. Її ніхто не викрадав. Вона сама попросилася у полон. Ми не держимо Ірму Крат. Вона у нас приглашений гость по договоренності. Вона хотіла сама побути так би, у нас і прочувствувати, як це бути задержаною, типу, от, в такому плані. Хоча напередодні і українські, і російські ЗМІ повідомляли зовсім іншу інформацію. Російська пропагандистська машина на весь світ оголосила, ополченці Донбасу затримали садистку, яка катувала мирних беркутівців на Євромайдані. Українські ж медіа традиційно забили тривогу. Свобода слова під загрозою, а відважних журналістів, які, мовляв, наважилися розказати правду, тримають у підвалах та заморюють голодом. Утім, крапки над «і» розставила сама затримана. Ну, нормально. Чуть-чуть холодновато, кормять, дають піти, їсть. Ніхто надо мною не іздівається, ніхто не насилує цей. Ну, іноді там припугують. Ну так, щоб. Якщо б щось було, я б сказала. Дивно, але що вчора ввечері її подруга, активістка Ольга Костенко, розповідала зовсім інше. Як страшно Ірмі Крат жити у проросійському полоні. Нібито їй зав'язували рота та постійно знущалися. Але жертва сепаратистів, невідомо з якої причини, заперечила також і заяви своєї колежанки. Мовляв, такого не могло бути апріорі. Я везде себе комфортно чувствую, тому що я вважаю, що я не зробила ніякого преступлення. І я завжди роблю так, щоб мене народ уважав. Понимаєш? Місцева міліція в Донецькій області нарешті відреагувала на заяви про викрадення журналістів і почала перевірку. Проте жодних кримінальних проваджень досі не порушили. Мовляв, до них ще ніхто із постраждалих не звертався. Поки ж силовики чекають на заяви, трьох іноземних журналістів, двох італійців та одного білоруса, бойовики відпустили самі. Водночас лишається невідомою доля українського кореспондента Сергія Левтера, який зник ще тиждень тому. Сергій Нечитайло, Катерина Кундельська, новини, телеканал «Бізнес». Про музичка знову згадали. У Києві відбулося чергове засідання тимчасової слідчої комісії з розслідування загибелі лідера правого сектора на Західній Україні. На ньому були також присутні представники від Генпрокуратури, МВС та громадськості. Та чи змогла комісія поставити крапку у справі з багатьма питаннями, з'ясовував Антон Пшеничний. Засідання тимчасової слідчої комісії з розслідування загибелі Олександра Музичка на прізвисько Сашко Білий розпочалося гучною заявою Генпрокуратури. Вбивство славнозвісного активіста правого сектора не замовляли. Принаймні, таких ознак немає. Показань таких в справі про те, що були очевидці саме умисного вбивства, сплановано громадянин Музичка, в матеріалах кримінального провадження немає. Натомість Генпрокуратура вже точно знає – Музичко застрелив себе сам. Хоча версії слідства тоді і тепер різняться. Якщо раніше Білий стріляв у себе ледь не на бігу, то тепер натиснув курок ненавмисно, повалений на землю бійцями Альфи. Так стверджують свідки. При затриманні Музичка та поваленні його на землю, працівник міліції та співробітник, які знаходилися поруч, чули глухий постріл в області грудної клітини Музичка. Процес його фізичного контакту та боротьби з працівником міліції. Представників громадськості такі пояснення аж ніяк не влаштовують, бо результати усіх експертиз, свідчення та матеріали слідства суперечать одне одному. Зокрема, незалежний експерт-криміналіст, член комісії Ради Микола Скригунюк вважає справу сфабрикованою та звинувачує в цьому самих силовиків. Мовляв, змінилися лише керівники відомств, а рядові співробітники головно – ні. Явно працівники органів внутрішніх справ зловживають. Я вже не говорю про те, що минулого разу тут причетна обозівці до цього причетні,
як вони були за старого режиму, так вони й залишилися. Ще одне питання, яке кілька разів порушували на засіданні, чому Музичка не затримали раніше? Адже провадження проти Білого почали ще 8 березня, а 12-го офіційно оголосили в розшук. До того ж, за словами друзів загиблого, шансів затримати його було безліч. 20-го він був в кабінеті новопризначеного прокурора Рівненської області ще з 2 членами правого сектору. Чому обласний прокурор не у відданні був, що він оголошений у розшук? А вже 22 березня Музичко прибув до Києва. Чому не затримали тоді? І бензину б зекономили, щоб не їхати до Рівненської області, кажуть друзі загиблого. У МВС виправдовується. Сашко Білий був озброєний до зубів, та ще й з 2 помічниками. 22 березня, коли Олександр Іванович Музичко їхав на з'їзд у НАУНСО, яке перейменувалося у політичну партію «Правий сектор», він із собою 2 споряджених кулемета, ящик гранат, і хлопці, які були з ним, всі були озброєні автоматичною зброєю, про що свідчить самі радіоперехоплення. Лише за такий арсенал треба було заарештовувати, кажуть у ТСК. Тим паче досвід у силовиків є. 9 років тому Музичка вже затримували. До того ж, серед білого дня і без жодного пострілу. Тож питань поки що набагато більше, ніж відповідей. Слідча комісія розійшлася, не ухваливши жодного важливого рішення. Пояснюють, без результатів усіх експертиз та свідчень далі працювати не можуть. Генпрокуратура має надати їх до п'ятниці. Антон Пшеничний, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». У столиці склали люстраційний список кандидатів у мери та депутатів до Київради. До переліку персон без права на балотування віднесли тих чиновників, які належали до блоку та більшості Леоніда Черновецького, Олександра Попова та Володимира Макеєнка, а також тих, які вийшли зі складу опозиційних фракцій. Поки у списку 96 людей. Серед них Юрій Бондар, Галина Герега, Олесь Довгий, Лев Парцхаладзе, Алла Шлапак. Утім, він поповниться, обіцяють громадські організації міста і планують розмістити перелік в інтернеті. Крім того, активісти вимагають переглянути питання незаконного виділення земель та забудови, а ще перейти до обрання мера у 2 тури. Те, що ми до цього часу не маємо 2-турових київських виборів, та й взагалі по Україні міські голови мають обиратися в 2 тури. Тому що Чернівецькі, Кернеси, Костусєві і інші девіантні постаті, вони виникають саме завдяки тому, що є один тур. Ми вимагаємо зробити повну ревізію рішень Київради, ну, хоча б починаючи з 2006 року. Якщо є порушення, то безумовно скасування. Якщо є на ділянках, які видані з порушенням, вже готові будівлі, розглянути питання про їх знесення. Підвищення тарифів на газ та електроенергію для населення може призвести до соціального колапсу, заявила кандидат у президенти України Наталія Королевська. Вона підготувала звернення про незаконність та скасування урядового рішення щодо подорожчання енергоресурсів. Позов передали сьогодні до окружного адмінсуду Києва. Також вона наголосила, що одночасне збільшення тарифів і заморожування соцвиплат неприпустиме. У суді звернення колишнього міністра соціальної політики прийняли. Про дату засідання служники Феміди пообіцяли повідомити уже завтра. Я и могу, с одной стороны, понять правительство, которому сложно, которому тяжело и нужно сегодня решать экономические проблемы. Но либо нужно поднимать пенсии, заработные платы и давать людям нормальный уровень доходов, и тогда приводить тарифы к экономически обоснованным, либо не сталкивать страну в социальную пропасть. Стара пісня про головне. Росія вкотре може закрити свій ринок для української молочної продукції. Невдоволені, як завжди, будуть якістю, пророкують експерти. Вітчизняних молочників така перспектива особливо не лякає. На що розраховують виробники і скільки можуть втратити через відмову росіян від нашого молока, дізнавалася Ірина Любич. Чергова війна Росії. Цього разу молочна. Білокам'яна може запалити червоне світло для української молочної продукції. Експерти переконують, вітчизняним виробникам хвилюватися не варто. Торік Москва двічі оголошувала Києву сирну війну, а українська молочна галузь зросла на 2%. Якщо в нас будуть виникнуть певні проблеми з російським ринком і наші молокопродукти туди не будуть дозволяти нам там продавати, я думаю, що цілковито
реально і можливо переорієнтуватися на інші ринки. І через, якщо ми це зробимо, через 5, через 10 років ми будемо дивитися і говорити, як добре, що ми від них не залежимо. Однак відмовитися від ринку СНД буде непросто. Це добряче вдарить по кишені виробників, попереджають фахівці. Наразі на ці країни припадає майже 70% всього молочного експорту. А от зайти на нові ринки швидко не вдасться. Українські молочники не мають зайвих грошей, щоб відповідати євростандартам. Не попаде наше молоко на ринки ЄС, знову ж таки, по причинам не тільки ціни, але і досить затратної сертифікації. Тобто сертифікація, якщо взяти всю молочну галузь України, то це мільярди євро, і в Україні таких грошей просто немає. Як тільки північна сусідка відмовиться від вітчизняної молочної продукції, її доведеться рятувати українським споживачам. Молокопродуктів на полицях магазинів може побільшати, але ціни на них будуть низькими недовго. Молоко є доволі дорогим, в Росії тільки молоко дорожче. Але якщо порівнювати з Польщею і країнами Європи, то в нас молоко було дуже дорогим. Зараз в останні тижні спостерігається різке скорочення цін на молоко. Десь протягом 2 тижнів ціни на молоко впали на 15-20%. Та навіть якщо вітчизняні виробники таки знайдуть гроші на сертифікацію своєї продукції, перед тим, як піти на інші ринки, експерти радять добре попрацювати. Зокрема, серйозно зайнятися ветеринарією, адже рогата худоба в Україні хворіє частіше, аніж, наприклад, у Сполучених Штатах та Європі. Ірина Любич, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес». Європейські ринки стали доступнішими для українських товарів. Новочинності рішення Ради ЄС про одностороннє зниження мит щодо нашої експортної продукції. Про це йдеться в офіційному виданні ЄС. Торгівельні преференції для України мають запровадити протягом 2 тижнів. Ці заходи, на думку європосадовців, тимчасово замінять зону вільної торгівлі і діятимуть до 1 листопада цього року. Передбачається, тимчасове скасування мит призведе до економії у півмільярда євро для українських виробників. Про сепаратизм у східних областях і нові високі нагороди, медалі за повернення Криму. Сьогодні ток-шоу «Хороший день» з Максимом Сікорою. Гість студії Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій. 22 рівно, телеканал «Бізнес», не пропустіть. А я прощаюся до завтра, будьте з нами.